Історія Вілліана Боргеса да Сілви – ну просто викопана бразильська мильна опера. Справжнісінька тобі рабиня Ізаура. Ну звісно, Вілліан ніякий не раб, але з Шахтаря його чомусь, як ту Ізауру впродовж усіх серій, вперто не відпускають. А все почалося майже рік тому, коли бразильця помітили у Лондоні. Шопінг? Вілліан віджартувався, а Челсі між тим до перспективного халбека пильно придивлявся. А ставши на початку року батьком двох дітей, бразилець вирішив – досить. З сім'єю краще в іншому місті жити і на футбольному полі творити. Я ріс професійно із Шахтарем, допомагав клубу усім, чим міг. Мені тут гріх на що скаржитися, але у моїй кар'єрі настав час змін. Мій цикл у Шахтарі закінчується. А тут подейкують і Челсі у це міжсезоння зі, здавалося, вигідною пропозицією – 25 мільйонів євро підметушився, але на відмову гірників напросився. В даній ситуації я вже чітко сказав, що ніж 30 мільйонів євро я навіть розмовляти не буду. І тому, якщо Челсі або будь-який клуб, якого буде цікавити Вільян, за нього предложить 30 мільйонів євро, я Вільяну пообіцяв, що я його іменно в цьому міжсезон'ї за 30 мільйонів євро відпущу. Сам головний герой серіалу, схоже, взяв паузу на кілька серій. На контакт зі ЗМІ не йде ані він, ані його особистий прес-аташе. Відтак щасливчик – бразильський журналіст Віктор Канедо. Два тижні тому він останній, хто взяв у нього інтерв'ю на цю тему. Коли ми розмовляли, Вільян був дуже засмучений. Казав, Шахтар просто грається з ним. І запевняє, Челсі зробив гірникам цілих 4 пропозиції, але все марно. У Шахтаря, як ми знаємо, все гаразд із фінансами. Тоді виходить, питання не в ціні. Мильний сюжет донестями закручує головний тренер. І спробуй тут повір, що в історії Вілліана без жодного обману. Ні про які 25 мільйонів ми не чули. На сьогодні немає жодної офіційної пропозиції по Вілліану. Всі ці балачки на рівні газет і журналів. І спробуй тут посперечатись, коли надії на найвищому рівні не дочекатись. Я не жду пропозиції 30 мільйонів євро, і я хочу, щоб мені це не пропонували, щоб у нас не боліла голова. Вільян дуже важливий ігрок, який допоможе нам. От тільки сам Вілліан останнім часом своїй команді допомагати чомусь не поспішає. Не грав він у перших двох турах прем'єр-ліги, не зіграв і цими вихідними у третьому. Офіційна причина – така прикра травма, яка за дивовижним збігом обставин співпала із бажанням виїхати з Донецька. Як воно психологічно почуватись у подібній ситуації, і досі пам'ятає Віктор Леоненко. Нічого не хочеться, опускаються руки взагалі по ідеї. А мав же нападник у середині 90-х такий шанс протурувати шлях до Англії. Леоненко Тоттенхему в око впав. Англійський клуб «Динамо» навіть суму трансферу назвав. Потім їм сказали, позвонили другу суму вже, ну, чуть більше. Потім опять, я говорять, согласні, потім опять суму підняли. В общем, так 3 рази піднімали, і, видимо, ті вже устали і сказали, все. Так що перший Неребров должен був уїхати, а я ще, причому, дуже давно. Втім, історія Леоненка та Вілліана не нова, та вочевидь не остання в нашому чемпіонаті. Свого часу теж «Динамо» аналогічно не пустило до Фіорентини Гавранчича. А згадати, як з Шахтаря тікав до Сарагоси, а потім довго та пристрасно судився Матузалем. А що вже казати про перехід в Манчестер-Сіті зі стану гірників Елано? От тільки переможців у такій боротьбі, як правило, немає. Гравці, що зі скандалом українські клуби покидали, а в нових чогось гучного досягали, на пальцях однієї руки порахувати. А Вілліан хоч молодий, та не гарячий. Він наразі не грає, зате терпляче ніби в засідці чекає. Але сценарію наступних серій свого серіалу, вочевидь, не знає. Я уверен, що Вільян останеться в Шахтері. Відтак, любі наші глядачі, вмощуйтесь перед телеекранами зручніше. Україно-бразильська футбольно-мильна опера, як мінімум, до завершення трансферного вікна триває. З цією різницею від реальної, що тут головному герою красивого гепі-енду аж ніяк ніхто не обіцяє.